Друзі, вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». Скоро у нас велике свято буде, будемо відзначати Пасху. І тому пропоную таку страву, яку часто, навіть не то, що часто, а завжди готують на Поділлі саме на свято Пасхи. Це запечена макаронна бабка. Зараз вона прижилася у нас, на Буковині. Ми тут також її часто готуємо. Тому покажу класичний варіант цієї страви. Ось тут у каструлі я вже відварила макарони, шпагетті. Відварила їх до напівготовності. Таке модне слово зараз є «альденте». Добре промила. І там от видно... На низу там видно олійку. Я їх змастила олійкою вже. Зараз сюди буду додавати за смаком сіль. Ну, десь одну з такою гарною гіркою солі. У мене це морська сіль. Думаю, що вистачить. Додаю одну чайну ложечку. У мене це сушений чесник. Чесничку. Так. І за рецептом сюди має йти кориця. Але так як у мене приправа карі має тут в составі, в складі приправи карі є багато кориці, тому я використаю приправу карі. Також десь одну чайну ложечку. Ось так, думаю, вистачить. Тепер це все маємо розмішати. Добресенько так розмішуємо. Сюди в макарони, коли додаємо ці всі приправи, воно вже запах дуже гарний дає. Це, мабуть, одна з найголовніших. От для мене вона, мабуть, на другому місці після от самої Пасхи, ну, випічки. Ось така печена баба макаронна. Друзі, забула сказати вам, тут в мене я відварила 700 грам макаронів. У мене була пачка макаронів, хто дивився розпаковку, я купляла ось такі 700 грам. І це 700 грам макаронів я відварила. На 700 грам макаронів вся та пропорція, що я вже казала. І беру 10 яєць. Ось, 10 яєць. До яєць додаю чайну ложечку. У мене це більша десертна ложка. Чайну ложку соди. І трішечки солі. Пів чайної ложечки, може навіть і менше. Ось так, сіль додали. І це все маємо добре збити. І ось так добре-добре збиваємо яйця. Чим краще зіб'ються яйця, тим буде смачніша і повітряніша наша макаронна бабка. Її зазвичай їдять на Пасху замість хліба. З запеченим м'ясом, рибкою, котлетками, голубцями. Ну, все це. Думаю, що в мене буде змога ще зняти кілька таких рецептів, які завжди готуються на Поділлі, на Буковині, саме до свята Пасхи. А також покажу рецепт Пасхи, яку я печу. Можливо, якийсь рецепт спробую, проекспериментую ще. Ну, це все залежить від погоди. І від того, чи буде час на це все. Ось так добренько збиваємо. Дивіться, яйця вже в мене збиті. Бачите, яка пінка на них бути. Ну, звичайно, ви зрозуміли, якщо вони вже добре промиті, я їх 3 чи 4 рази промила, щоб вони не злипалися, змастила олією. Олії використала грам 100. Щоб добре так змастити.
їх. І тепер сюди відправляю збиті яйця. Соду в цьому рецепті ми також не гасили. І розмішуємо. Так. Макарони з яйцями я добре розмішала. Підготувала ось таку чугунну каструлю. Вона груба, така товстостінна. Її перед тим, як висипати макарон, підігріла і змастила її жиром, смальцем. Адже готую так, як готувала, коли ще бабуся, мама так готує. Хочу вам показати, можна сказати, навіть такий автентичний рецепт цієї страви. Тому змащуємо салом каструльку. Можна випікати таку бабку і в дечках роз'ємних і звичайних таких. Оно я так, як колись. По-старому, по-старомодному. Що зробимо? Не модна я. Так. І сюди відправляємо наші макарони. Ой, ось так трошки під наклоном. Воно важке і не виходить гарно його перекласти. Паузу зробимо. Висипала. Тепер їх маємо ось так втрамбувати, ущільнити. Ось так, бачите? Найкраще це, мені подобається робити такою шумовочкою. Вона більшу площу захвачує. Ось так ми розрівняли. Зараз ми, коли ущільнили макарон, додаємо сюди зверхи, можна звичайне масло, але так як я кажу, що готую за старим рецептом, додаю ось таке топлене сало, а саме смалець. Часто для себе готую з маслом, але бачу, що людям більше таки подобаються старі страви, так як колись готували наші бабусі, дідусі. Вони використовували більш натуральні продукти і тим самим менше й хворіли. Ось так викладаємо. Небагато треба. Грам 70-80 сала зверхи поставити. Воно розтопиться, пропітає наші шпагеті і водночас зверхи не дасть, щоб пригорав макарон. Ось такий вигляд мають макарони. Я їх зверхи приклала жирком. Відправляю в духовку при температурі 170 градусів. Буду випікати годину, але при тому треба подивлятися, аби верх не горів. Можливо, прийдеться трохи зменшити температуру або прикрити зверхи фольгою. Ось такий макарон, запіканка макаронна баба у нас вийшла. Ось дивіться, бачите? Гарнесенький. Він ще гарячий. Зараз кілька хвилин дам йому, не йому, а їй, тому що це бабка наша, вистигне. І зараз я розріжу, покажу, який він в розрізі. Тут я вже приготувала собі таку смачну добавочку до цієї бабки. Називається, а ну, хто здогадався? Аджика? Ні, ну да-да, аджика. Але в простонароді вона називається хреновина. Рецепт я в сезон, коли будемо робити, розкажу, вона зберігається цілий рік і як майже, но приготовлено. Ось спробуємо розрізати. Такий ножик взяла немаленький, да?
Ось так розріжу по половині. Вона така пружна, гарно пропеклася. До речі, цей раз я її нічим не прикривала. Бачите, вона і так не підшмалилася. Ой, пара йде, так? Да? Так, ой, дивіться, дивіться, яка це. Так, дивіться, яка це красота. А ну, видно вам. Так, почекаємо. Зазвичай, коли подають макаронну бабку, ось цю верхню шапочку зрізають. От я її теж так зріжу. Акуратно. Дивіться, видно вам, яка шапочка получається. Її дуже хорошо пара. Її дуже хорошо зранку з чаєм чи кавою. А також діти люблять з молочком. Це найкращий смаколик. Але на стіл, мені здається, ну якось трошки неестетично його подавати. Тому все ось це запечене обережно зрізаємо. Ось моя бабка готова. Зараз її спробую. Дивіться, які шматочки, бачите? Вона така ніжна. Беремо трішки ось цієї хреновини. Ставимо на шматочок макаронної бабки і куштуємо. Смакота. Смакота. А тут до бабки у нас на вечерю буде ось такий супчик з тефтельками, з зелененькою цибулькою. Бачите? Ось такі тефтелечки. Хто зі мною давно на каналі, можливо, пам'ятаєте рецепт, я знімала тефтелек. Вони у мене скільки, з місяць, да? Це були заморожені. Ми вже кілька раз варили супчик. Ось зараз знову зварила. Тому, друзі, хто зараз сідає вечеряти, обідати, можливо, ви будете дивитися під час сніданку. Бажаю вам смачного. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Усім до зустрічі!